Сьогодні, 29.12.2020 року, біля 12.40, трапилась дорожньо-транспортна пригода в місті Золочі по вулиці Львівська, 65, за участю трьох автомобілів. Нами було встановлено, що перший автомобіль, який призупинився, за ним призупинився другий автомобіль, який пропускали, щоб попередній їхній автомобіль повернув на АЗС заправку. Ззаді автомобіль Рено Меган автобус не дотримався дистанції, внаслідок чого здійснив зіткнення з останнім автомобілем. Другий зіткнувся з попереднім автомобілем, що призвело до дорожньо-транспортної пригоди. По даній ситуації ми на водія складаємо адміністративні матеріали, всі, протокол, це все. Потерпілих? Потерпілих немає.